15-16 вересня у Дніпрі проходить 25-й міжнародний симпозіум травматологів-ортопедів. 10 спеціалістів із Німеччини приїхали поділитися досвідом із українськими колегами. Такі з'їзди відбуваються в обох країнах з 1997 року. В рамках зустрічі здійснили понад 60 спільних операцій. Відбулося 44 майстер-класи і 300 лекцій. Цього року професори святкують 20-річчя співпраці. Поточну конференцію присвятили сучасним концепціям лікування ортопедичної патології та наслідків травм. Впродовж двох днів іноземні гості прочитають 15 англомовних лекцій. Зокрема, розповідатимуть про інноваційні технічні рішення у медицині. Це вже друга зустріч лікарів цього року. Перша відбулася у квітні. Також у рамках 25-го симпозіуму шестеро українських травматологів-ортопедів поїдуть на стажування до Німеччини. Україні, перш за все, не вистачає системи постійної кваліфікації. В Німеччині вона є нормою для всіх. Також не вистачає лікарського самоврядування. Організація лікарів кожної спеціальності має займатися безперервною кваліфікацією. У нас сьогодні участвує 5 професорів, плюс президенти Німецької асоціації ортопедів-травматологів, президент Європейської асоціації і президент Німецької асоціації хірургів стопи голеностопного суставу. 10 чоловік, але вони представляють 8 університетів Германії. А буде проведений міжнародний мастер-клас по хірургії стопи. Він стоїть однодневний 1500 євро. Не всякий доктор знайде гроші. Все це робиться і робиться безплатно. Наше гостеприимство і все, більше нічого.